починаються новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. 17 ворожих обстрілів зафіксували українські військові на Донбасі. Бойовики знову гатять із важких мінометів 120-го калібру. Із забороненої зброї вели вогонь у районі Зайцевого. На інших ділянках – вогневі удари з мінометів меншого калібру та гранатометів. Сьогодні окупанти атакували у районі Новотошківського. Минулися без втрат серед українських захисників. Сполучені Штати передадуть Україні ще 3 патрульні катери типу «Айленд». Про це заявив представник НАТО Джозеф Пеннінгтон. Напередодні до складу Військово-морських сил України ввели 2 американських судна берегової охорони. Їх назвали «Старобільськ» та «Слов'янськ». Днями вони вийшли у Чорне море і успішно пройшли випробування. Затриманий у Польщі український активіст Ігор Мазур повернувся в Україну. Про це повідомили в МВС. За інформацією міністерства, звільнення стало можливим через вчасне клопотання відомства. Мовляв, українське бюро Інтерполу відреагувало одразу після затримання. І надало документи, які свідчили про зловживання Росії своїм правом звернення до цієї організації. Нагадаю, Ігоря Мазура затримали у Польщі 9 листопада на вимогу Інтерполу. Москва звинувачує українця в участі у бойових діях на території Чечні. У столиці затримали злочинців, які викрадали і катували людей. Відомо, що всі учасники групи – кияни. Правоохоронці встановили, 4 чоловіків викрали жительку Києва та її родину і вивезли до приватного будинку за містом. Жінку звинуватили в крадіжці 20 тисяч доларів. Бранку катували, вимагаючи повернути гроші. Триває слідство. Нелегальний видобуток гравію та піску виявили на Буковині та Черкащині. 2 підприємства в Чернівецькій області добували гравій з державного кар'єру. Хоча розробку родовища офіційно зупинили ще 5 років тому. Збитки для держави сягають майже 20 мільйонів гривень. А на Черкащині таку ж саму оборудку організували керівники приватного цегельного заводу. До того ж, видобуток проводили в кар'єрі, де можливі зсуви ґрунту, що створює загрозу для життя людей. Все місто без тепла. У Світловодську на Кіровоградщині досі не увімкнули опалення. І вже тиждень там тривають мітинги. Коли людям дадуть тепло, з'ясовували мої колеги. Сотні людей на центральній площі Світловодська. Містяни розлючені. В жодній будівлі немає опалення. Коло друга сумасшедшість. 10 градусів. Ні школи, ні садки, ні лікарні. Нічого не опалюється. Це двоє дітей. Вкладаємо бутилками, да? Грілками, калоріфери включаємо. Біля себе ложимо. Це неправильно. Що епідемія грипа йде. У дитсадках дітей заводять в одну групу. Обігріваємо обігрівачами, якими забезпечили нас батьки нашого закладу, вихованців. От такого, як в цьому році, це вперше. От скільки я працюю в системі, то це вперше. От така сталася ситуація зараз. Школярі вже третій тиждень на вимушених канікулах. Треба буде це наздоганяти, це або зводити там якісь теми, не знаю. Це дуже складно, особливо для 9-11 класів, яким здавати екзамени. Тепла в місті немає, бо «Нафтогаз» не дає паливо. А не дає, бо борги багатомільйонні. Завинило теплогенеруюче підприємство «Світловодськпобут». Як виявилося, навесні цього року мер міста вивів із співвласників підприємства саму міську раду. І жодної бюджетної копійки приватному підприємству мерія тепер дати не може. Один із варіантів виходу ситуації – керівництво теплопостачальника має взяти кредит на погашення боргу, а бюджетні установи нададуть аванс. Номінація складає 22 мільйона. По договору реструктуризації можна сплатити 14,4, завершити договор і отримати номінацію. Цих коштів підприємства повністю немає, але є в засновника 7 мільйонів. Він вносить на банківську гарантію ці кошти. І тоді найближчим часом «Нафтогаз» може дати номінацію, дати дозвіл на відкриття цього вентилю. Мера ж міста Валентина Козярчука від посади відсторонив суд. Йому та ще 3 посадовцям прокуратура оголосила підозру, бо Світловодськпобут віддали в приватні руки, підробивши документи, стверджують правоохоронці. Щодо протиправного заволодіння часткою комунального майна у статутному капіталі спільного підприємства, поєднаного зі службовим підробленням, використанням завідомо підробленого документу, а також перевищенням службових повноважень державним реєстратором.
Про загрозу зриву опалювального сезону в місті знали ще влітку. Однак проблеми почали вирішувати лише після мітингів. І скільки часу піде на те, аби запустити всю систему, невідомо. А синоптики обіцяють, морози не чекатимуть і прийдуть вже наприкінці цього тижня. Богдан Вербицький, Олена Бринза, Володимир Ковакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. У Новояворівську на Львівщині тепло мають увімкнути найближчими днями. У цьому запевнив людей прем'єр-міністр Олексій Гончарук. У Новому Роздолі, де теж жителі сидять без опалення, ситуація складніша, оскільки там досі не підготували тепломережі. Також Гончарук пообіцяв, що заборговані зарплати працівникам ТЕЦ виплатять. Нині в містах теплоелектростанціями тимчасово керуватиме «Нафтогаз». Натомість договір із приватною компанією розірвуть, а її роботу перевірять правоохоронці. Через критичну ситуацію з теплом можливі і звільнення у Національному агентстві з розшуку та менеджменту активів, сказав Гончарук. У нас є державний орган, який називається АРМА. Вони вибрали цього управителя, тому ми зараз фактично проводимо, ми уважно вивчаємо це рішення, тому що у нас є підозри, що це рішення було, воно є сумнівним, будемо казати так. Ми в будь-якому випадку будемо розглядати кадрові рішення по АРМІ як такий крок притягнення до відповідальності. Представники Ізраїлю і палестинського угруповання «Ісламський джихад» досягли угоди про припинення вогню. Про це повідомляє Франс Прес. За їхніми даними, перемир'я в секторі Гази набрало чинності сьогодні зранку завдяки посередництву Єгипту. Нагадаю, кількість загиблих внаслідок ізраїльських авіаударів по сектору в секторі Гази зросла до 32 і ще 80 поранені. Ситуація в регіоні загострилася після вбивства ізраїльтянами командира угруповання «Ісламський джихад» Бахі Абу Альти 12 листопада. За три дні з Гази по Ізраїлю було випущено 250 ракет та мінометних снарядів. У відповідь авіація Ізраїлю завдає ударів по військових об'єктах палестинців. Сильні зливи затопили Венецію. Нині там найбільша за півстоліття повінь. Через затяжні дощі рівень води у Венеційській лагуні піднявся майже до 2 метрів. Через негоду загинули 2 людей. Деякі туристичні принади довелося закрити. Особливо непокоїть міську владу, як зберегти собор Святого Марка, пам'ятку 12 століття. Напередодні невідомий чоловік вирішив покупатися на площі перед святинею. Місто вже підрахувало збитки – це сотні мільйонів євро. Влада Венеції звернулася до уряду країни з проханням оголосити в регіоні надзвичайний стан. Дональд Трамп шантажував керівництво України через Байденів. Про це під час слухань у Конгресі заявили повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор та представник Держдепу Джордж Кент. За їхніми словами, існував другий неофіційний канал спілкування, яким опікувався адвокат Трампа Рудольф Джуліані. Крім того, відкриваючи засідання, Адам Шиф, який очолює комітет з розвідки Палати представників Конгресу, заявив, що Джуліані також просував теорію, що Україна, а не Росія, втручалася в американські вибори 2016 року. В середині липня я почав усвідомлювати, що передумовою зустрічі, якої хотів президент Зеленський, були розслідування щодо Бурісма і непідтверджених звинувачень щодо втручання України в американські вибори 2016-го. Також було зрозуміло, що ці умови були ініційовані нетрадиційним каналом політики щодо України, який, як мені стало зрозуміло, був спрямований паном Джуліані. Мені стало відомо, що Руді Джуліані та інші, включно з Левом Парнасом та Ігорем Фруманом, провадили кампанію з усунення посла Марії Йованович та її команди. Величезний мурал із зображенням екоактивістки Грети Тунберг з'явився у Сан-Франциско. Його автор – аргентинський художник Андрес Петреселі. Для створення 18-метрового настінного зображення чоловікові знадобився рік. Кошти на проєкт виділила американська екозахисна організація. І виконавчий директор Пол Скотт заявив, у такий спосіб хочуть підтримати Грету і привернути увагу громадськості до кліматичних проблем. Чергова витівка французького спайдермена. Цього разу скелелас Ален Робер намагався підкорити будівлю в Парижі, що має понад 150 метрів. Він почав здійматися на бізнес-центр без будь-якого спорядження, проте на заваді йому стала негода. Усе могло завершитися трагічно, утім, небайдуже відчинив Роберові вікно на одному з верхніх поверхів будівлі. Унизу спайдермена зустріла захоплена публіка. Робер відомий тим, що без страхування підкорив сотню висоток по всьому світові.
І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами.